На календарі 25 червня, четвер. Сонце зійшло о 4 годині 57 хвилин, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 52 хвилини. Місяць у Терезах, йде 10-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Ганна, Арсен, Петро. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем цього дня сонце повертає на зиму, а літо – на жару. У деяких місцевостях цей день був крайнім строком висадження розсади капусти. За повір'ями, зозуля кує тільки до цього дня. А зараз якою буде погода 25 червня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, увечері йтиме дощ. Вітер північний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 57%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 23-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-29 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 1946 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1994 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 25 червня? Овни. Є шанс отримати якусь звістку, яка, як стверджують планети, може докорінно змінити ваш спосіб життя. Можливо, вам доведеться змінити манеру відносин з домочадцями. Тельці. Ваші стосунки з членами сім'ї цілком стабілізуються і наповняться тихим взаємним задоволенням. Вірогідні домашні клопоти. Не слід приймати кардинальних рішень, робити дорогі покупки, про які ви можете потім пошкодувати. Головне – зберегти внутрішню рівновагу і захистити себе від спокус. Близнюки. Ймовірно, сьогодні ви відчуєте небувалий прилив сил. Все, за що б ви не взялися, буде вдаватися, і навіть з найзаплутаніших ситуацій ви зможете вийти з вигодою для себе. Особливо сприятливою буде друга половина дня. Жінок-близнюків чекає знайомство, яке може стати початком любовного роману. Раки. Вас чекають проблеми з обміном інформації та грошима. Не слід приймати остаточних рішень, робити важливі покупки. Цей день бажано присвятити спілкуванню з найближчими людьми. Леви. Зірки стверджують, що якась подія або фатальний збіг обставин можуть змусити вас поглянути на звичні речі по-новому і навіть докорінно змінити ваш спосіб життя. У кращому випадку вам доведеться шукати нову форму відносин з близькою людиною, а в гіршому – розірвати всі зв'язки і почати все спочатку на новому місці. Діви. Ймовірно, сьогодні ви відчуєте небувалий прилив сил. Все, за що б ви не взялися, буде вдаватися. Особливо плідною буде друга половина дня. Зірки сприяють творчій роботі. Терези. Несприятливий день. Рекомендується твереза оцінка дійсності. Ймовірно, ви втратите частину капіталу або не отримаєте тих грошей, на які розраховували. Зірки раді тримати емоції під контролем. Несприятливе поєднання планет може призвести до різних неприємностей. Скорпіони. День ілюзій, обману та провокацій. Навіть творчий підйом, властивий вам з початку тижня, виявиться самообманом і не призведе до очікуваних результатів. Сьогодні не варто починати нові справи або будувати плани. Швидше за все, вони не будуть підтримані оточуючими. Стрільці. Жінкам-стрільцям належить нове знайомство, яке може стати початком любовного роману. З покупками сьогодні не слід поспішати, оскільки вони можуть виявитися вкрай невдалими. Чоловіків-стрільців чекає розчарування. Для досягнення успіху необхідно змінити стратегію. Козероги. Надлишок внутрішньої енергії може збити вас з обраного шляху, а бажання домогтися визнання може призвести до нервового зриву. Несподівані неприємності можуть значно ускладнити відносини з друзями або начальством. Водолії. День символізує осягнення вічних істин, прояв творчого потенціалу. Можливо, нове знайомство, яке внесе зміну в ваше світорозуміння. Ймовірно, успішна творча діяльність. Не рекомендується вживання спиртних напоїв. Риби. У цей день будуть сильні негативні тенденції попереднього дня, вірогідні похмурі передчуття і пригнічений стан. Щоб краще розібратися в своїх почуттях, ви можете зважитися провести цей день поза домом. Але це не позбавить вас від назріваючих проблем.
І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!